Ольга Логін – одна з найстарших майстринь з виготовлення яворівської забавки. Їй 75 років. Жінка каже, для роботи використовувала м'яку породу дерев. Переважно двусики, то м'який патик, двусики. Сушили, різали, піляли, і маємо ще навіть той воє, вишняком я робила, і всі хлопські роботи, і бабські робила. Покупця для яворівської забавки Ольга Логін шукала самотужки. То я то що їздила скрізь до Львова, там навіть гонили, по вулицях я продавала, а потім мене запросили в Шевченківський гай. Найбільше до Львова я наїздилася. Там поляки купляли, і Ізраїль, дейно які наші ті забавки то всі брали, купляли, цікавилися. Зараз досвід Ольги Логін переймають майстри Оксана Когут та Остап Сойка. Вони вже 11 років займаються виготовленням яворівської забавки. Це унікальне явище в культурі нашого краю, неповторність цієї забавки, де ми не зустрінемо в будь-якому іншому регіоні України. Та навіть у світі всього існує таких три осередки. Подібної іграшки, як у нас в Яворові. Наша іграшка прикрашала головну ялинку Ватикану на Різдво 11-го року. Після цього два роки поспіль була у Львові виставка, і тоді в Києві на Софійській площі четвертий раз так само презентували нашу іграшку. Сьогодні у Яворові відкрили мурал, присвячений яворівській іграшці. Його намалювали на будівлі Народного дому. Розмір – це 25 метрів по ширині. 7 метрів по висоті. Ну, мені здається, це найбільша яворівська забавка в світі тепер. У межах фестивалю сьогодні 11 господинь презентували свій яворівський пиріг. Серед них – Любов Духнич. Жінка випікає цю знакову для яворівчан страву уже 40 років. Кожен день народження, кожна імпреза не обходиться без нашого яворівського пирога. І завжди ми до нього додаємо червоний борщ, маченку, бурачок червоний, холодець. Кожне свято чи день проходить обов'язково з нашим яворівським пиргом. Яворівський пиріг та забавку мають внести до нематеріальної спадщини України. Ми вже подали всі документи до міністерства, зараз отримали перший зворотній зв'язок. Робимо правки, ті, які дали міністерство, і вже восени очікуємо, що буде погодження від міністерства про внесення яворівської іграшки та яворівського пирога до нематеріальної цінності України. Згодом яворівський пиріг та автентичні забавки мають намір внести до реєстру ЮНЕСКО. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.